Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Радісне свято у нас! Свято жнив, день подяки для Бога за сьогоднішній цьогорічний врожай. Thanksgiving, і багато можна було б говорити, що це свято означає для всіх нас. Але так приємно дивитися на кожного присутнього, на членів церкви, взагалі в нас відроджені постійно радісні свята, і кожна неділя – це радісний день, Бог з нами, і ми насолоджуємося Його присутністю. Але дивлюсь, і гості всі прийшли до нас такі гарні, красиві, радісні, просто щасливі всі люди, тому що ми зрозуміли дуже важливу істину в житті. Для Бога треба віддати подяку, бо ми ж хочемо і на слідуючий рік, щоб врожай був, і щоб і в кишені було, і на рахунку, і все. І це щасливі люди, які навчились в своєму житті дякувати Богові. Взагалі, свято подяки, свято жнива, такі наочні, да, воно нам показує про те, що взагалі ось цей рік, і взагалі я дивлюсь так кожного року все більш так організовані, що в нас брати, деякони обдзвонили більшість людей, і ну, кожному із нас щось сказали, щось треба принести. І люди приносили і давали. І я думаю, що більшість із нас, ну, такі, як і я, да, ну, палець о палець не вдарив, ось я, щоб щось виросло в мене. Там, в мене є там 5 соток біля будинку, дерева ще молоді, ще не родять, скоро будемо ждати вже ті яблука, все остальне. Але ось, ну, є 5 соток, але там сестра Світлана вже зайняла, там мама, там мене не пускають туди, да я особо і не хочу туди йти. Але літом, ну, щось поливав трошки, бачив, як ті огірки виросли, все. Ну, це не моє. Але я дякую Богу, що десь є робота, є бізнес, можна щось заробляти, і дивися, ну, є з чим в зиму вступати, і, можливо, і не в одну, і це добре, що Бог благословляє. Але кожен із нас ось знає цей процес, як воно все відбулося, і чого воно тут лежить. Навіть якщо ви купили, то ви завзята людина. І ось свято жнив, є два свята в році в кожній євангельській церкві, яке щось нам нагадує, спонукує нас до якоїсь тверезості в житті. І свято жнив, ось День подяки, воно нам показує результат нашого літа минулого, результат, можливо, нашого всього життя. Також в церкві є ще свято хрещення водного, коли ми дивимося і бачимо результат життя церкви євангельської, як церква провела минулий рік, чи взагалі останніх 10 років, чи скільки, тому що інколи дивишся на тенденцію, можливо, менші церкви, для них це вже дійсно дуже велике свято, яке навіть не кожного року є, і до цього воно все йде. Але є люди на землі, які, ну, завзято працюють, які завзято десь обробляють, можливо, чи в господарстві, чи в праці, чи ще в чомусь, десь їдуть на заробітки, тому що от вони, ну, от так створені, да? І це так має бути, що кожна людина має щось на землі робити. Але є така категорія людей, ну, серед нас їх немає, хай Бог милує, щоб вони тут були, да? Бо тому що їм треба каятися вже. Ну, про них написано, от в Біблії ми читаємо, я буду говорити, читати Євангеліє святого Матфія, 25 розділ, з 14 тексту вибірково буду читати. Матфія, 25 розділ, з 14 тексту написано так. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав 5 талантів, а другому 2, а тому 1. Кожному за спроможністю його. І відійшов. По довгому часі вернувся пан тих рабів та й від них зажадав обрахунку. Підійшов вже той, що одного таланта взяв та й сказав: «Я знав тебе, пане, що тверда ти людина. Ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, і пішов, і таланта твого сховав у землю. Ото маєш своє». І відповів його пан і сказав йому: «Рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож тобі було треба віддати гроші моїм грошомінам, і вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть же від нього таланта і дайте тому, що 10 талантів він має. Бо кожному, хто має, дасться йому, та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього і те, що має. А раба непотрібного, лукавого, лінивого, це я додаю, вкиньте до зовнішньої темряви, буде там плач і скрегіт зубів». Виявляється, в житті ми зустрічаємо дуже часто лукавих та лінивих людей. В царстві Божому лінивих не буде, говорю зразу наперед, тому що хто лінивий, потрібно покаятися. Взагалі, план Божого спасіння, план створення людства на землі, це був ідеальний, бездоганний. Він настільки задумав все чітко при створенні навіть людини. І задум був дуже простий, щоб людина працювала на землі. І вона дає, Бог дає певні повеління Адаму.
пануйте на землі, да, розмножайтеся, да, наповнюйте землю. Ось де прийшов час гріхопадіння, да? Потім Бог що говорить, да, в поті чола будеш добувати хліб свій. Ну, нічого абсолютно не відмінилося до нашого часу. І от так складається, що коли прийшов Христос, ну, зовсім вся та сама категорія. Із трьох людей, ми знаємо, третя частина ось тих всіх вибраних залишилися лінивими. Ось таким стільки наділено було, стільки доручено було. Ну, були, можна сказати, навіть і вибрані із тих десятків, сотень, тисяч, кого там пан дивився, перебирав. І все, і Бог кожному дав на землі якусь працю на землі, щоб людина щось робила. Але ось з даної історії Господа Ісуса Христа ми бачимо те, що є різні люди, є різні погляди на життя, є різними бажаннями, різні характери. Що хоч можна сьогодні говорити про людей, які жили того часу, які живуть сьогоднішнього часу. І дивишся, думаєш, ну стільки роботи інколи, да? Стільки є тих заказів, стільки строїв, все йде. А люди інколи дивляться і думають, та там мало платять, краще посижу вдома. Знаєте, мене дивує те, що ну от колись працювали там за 50 гривень в день, да, змінили. Потім вже 100, 150, 200, все. Потім криза, 2008-2009 рік, все обвалило, все, робот нема. Да роботи є, роботи були, тільки вже не 200, а 80, 90. А людина вже сидить, ні, моя робота коштує більше, я за 90 вже не піду. Колись за 50, вже за 90, ну і таке десь якесь відношення. І людина якось по життю, неправильно подумавши, чи неправильно оцінивши свою всю роботу, вона собі подумала, краще я не буду нічого робити, ніж робити ну, за копійки. І виявляється, так місяць пройшов, другий, третій. І людина вже так звикла, що коли вже приходять і говорять, ідем, я вже був платити, вже нормально. А людина і так вже й добре, на що треба? Мама принесе щось там, зготує, да, там щось батьки передадуть з села. Ну і людина вже звикла, тож можна сидіти, дивитися там телевізора, що він сусіда Wi-Fi зловив безкоштовно. Дай живи вже собі, що тобі ще треба, ні за що платити не треба. Ну от такою тенденцією. В задумі Божому, да, ніхто не має бути лінивим на землі. Яка робота? Ти маєш працювати, маєш щось обробляти, маєш бути завзятим чоловіком чи жінкою тут, на землі. І для всіх є якесь певне повеління. Комусь виховувати дітей, комусь заробляти кошти, комусь навіть обробляти города і все інше. І ось так сталося, що ось один чоловік, який відходив, він кличе своїх рабів. Да? Багато людей, ось вони не люблять чути слово бізнес, слухати слово, десь воно ще від Союзу заклали, да, що це погано, це гріх, це нещастя, це якісь там ще щось, це якісь там, да, що там говорять, да, це якісь спекулянти, да, це що тільки. Да? І люди по цей день живуть, уже займайся, то ж чесно, можна податки плати, показуй все, да й все. І це ж ну, дуже мало людей таких, які сьогодні роблять. Це говорить статистика, 3% на землі людей, які готові піти в бізнес, щось вкладати, ризикувати, давати іншим людям роботу. І це, за цих людей чи треба молитися, щоб Бог благословляв їх, тому що біля таких людей. І інші люди можуть жити і бути благословені. Але ось притча ось показує про якийсь певний такий бізнес в життя. Да? Пан, який був багатий, який мав багато маєтку, грошей, золота, все інше. Він вибирає ось цих людей. Вибрав одного, другого і третього. Комусь дав 5, комусь дав 2, комусь дав 1. І саме цікаво те, що написано так. Кожному дав за спроможністю його. Є люди, які думають, що ось той один, той третій, то такий нещасний, то такий бідолаха, да? Ну, на що його де зловили? Десь тинявся, зловили, на, йди щось роби. Ну, пан не такий, пан дуже обачний був, дуже передбачливий, і знав всіх, і з тих трьох, навіть того третього, він знав, що той навіть може. Тож це ж життя пройшло, це ж не то, що якісь прості пересічні люди зустрів, на тобі там гроші, йди, що хочеш роби. І хтось думає, можливо, думає, ну, що ж він йому одного таланта нещасного якогось дав і все. Талант – це не є грошова одиниця. Талант – це вимір. І приблизно ось там воно мінялось десь. Один талант – це від 35 до 40 кілограмів золота. Ну, мішок картошки підняти можете чи ні? Не можете. То так само одного таланта ви б і не підняли б самі. Да? Просили б, поможи нам цей мішок золота десь сховати. Да? Чи попробуй його сховати, це ж треба чи нести десь, копати і все інше. Але це дуже величезна сума. Якщо сьогодні, ось дивіться, я вчора так підраховував, 1 грам золота біля 50 доларів, то якщо 1 кілограм буде 50 тисяч, а 40 кілограм приблизно 2 мільйона доларів дав йому, ну за 2 мільйона дайте мені, то я застрою там все вересневе, мені було б добре, і там аеропорт вже працює і все інше, є з чим розвиватися, і немає нічого страшного. Але ось далось йому дуже багато, а то й написано,
ну, щось собі подумав, да? Не був лінивим, це однозначно, він таким лінивому пан ніколи не дав. Але з певних причин ось ця людина побачила, скільки йому вдалося, він злякався. Прийшли друзі і говорять, та що ти будеш, Петя, десь лістити? Да успокойся, да положи, пролетиш, прогориш, ніякий бізнес і все. Знаєте, коли я починав ось також ще з 14 років, ще в школу ходив, але вже автомагнітоли продавав, там мене, моїх друзів, однокласників, батьки машини ганяли, я вже там по 50 гривень заробляв, і вже, і, знаєте, а мені постійно, що ти лізеш, да ти пролетиш, да ти засунеш собі голову десь, да тобі кінець, бо ніхто не поможе. Ну є люди, які постійно підходять, ну і той такий дух завзяття, раз і обрубає, да? І ти нічого вже не хочеш робити. Десь раз не вийшло, другий раз не вийшло, думаєш, точно треба було послухати. Подивились на те, що 5 дали, да? Скільки? Ну 4, 5 мішків золота дали. Той пішов, вклав, ще стільки само заробив. Тому 2, ще стільки само. А той один наслухався зі сторони людей і нічого не захотів робити. Написано, взяв і сховав. Ви знаєте, що не так вже й мало далося третьому. Не просто так це була якась людина, там, знаєте, така, ну, десь зі сторони. Пан дуже добре знав їхню спроможність. Хтось міг більше, хтось міг менше, хтось чуть-чуть міг, але ось те, що він міг, воно дуже важливе було в розбудові тої країни, того пана, що він розбудовувався. І так сталося, що люди думають, ну краще сховаю, краще нічого не буду робити, щоб не пролетіти. І ви знаєте, що з такими людьми стається? Йов каже, те, чого я боявся, те й сталося мені. І виявляється, ховав, а хтось знайшов і забрав. І нічого немає. І пан же ж скоро прийде, і щось треба віддавати. А вже й нема того, що пан давав. Знаєте, що є люди, які бояться через те, що наслухалися інших людей. Коли ми читаємо про перших двох, написано, коли вони прийшли, віддали, то це дуже завзяті люди, да? Бо ж вони не просто віддали 5, вони ще й тих 5, що й мали, вже все, 10 принесли, і ви знаєте, це, ну, це дуже перспективні люди, бо ти вкладаєш сьогодні, поки там доход, поки ти отоб'єш, але ось приносять все. І пан дивиться і говорить до першого, до другого, каже, рабе добрий і вірний. Другому каже, рабе добрий і вірний. І третій прийшов, і так хотілося, щоб він і третьому сказав, рабе добрий і вірний. Ну, сховав, давай сюди, нічого страшного. Принаймні, нічого не втрати. От таке добро приніс, пан. Оце твоє і все. Пан того часу був настільки вимогливий, і кому ми дивимося, він дав всім за спроможністю. Пан особисто знав всіх. Був дуже обачним, передбаченим і дуже довірливим, що підкреслює його просто бездоганність. Він настільки підібрав правильних людей і в правильний час, і в правильному місці поставив, і правильну суму кожному дав. Але так сталося, що ну просто от наслухався того зі сторони і став тим, ким не треба було ставати. І ми читаємо, що пан каже третьому. Рабе лукавий і рабе лінивий. Виявляється, лінивими людьми стають в задумі Божому, в задумі пана, ось робітників, нікого не повинно бути лінивими. Бог створив людину, і коли подивитися, Бог каже, за образом і подобою Божою, коли глянуть на Бога із 7 днів, 6 днів працював, для нас сьогодні ще більше благодать, да, бо ми 5 днів працюємо, 2 вихідних нас, і Бог дає ось це все повеління, Бог дивиться на людей, але люди з якимось такими своїми поглядами на життя думають, за такі копійки то краще я стану лінивим. І ви знаєте, коли людина стає лінивою, перед цим пан говорить, каже ще одну рису його, говорить, ти раб лукавий, а потім лінивий. Перед тим, як людина стає лінивою, вона починає лукавити. Ви знаєте, коли подивишся на людей, які не хочуть щось зробити, але вони можуть, як вони будуть гарно нам всім лукавити. Вони будуть так розказувати красочно, гарно, чому вони не можуть зробити, чому вони не можуть поїхати, чому вони не можуть там слово сказати, вірша. Чи... Вони стільки причин назвуть лукавих, непотрібних, а потім після цього всього лукавства стають лінивими. Сьогодні одне питання стоїть, чому людина так професіонально починає лукавити перед тим, як стає лінивою? А через те, що в своєму житті вона зустрілася з лукавим, який вміє лукавити, а той навчить. І той навчив багатьох людей сьогодні лукавити. Написано так, в Посланні Івана ми читаємо, да, що батько неправди є диявол. Да? От коли ми читаємо про лукавого, лукавий – це здатний
здатний на різні хитрощі, жарти, нещирість, брехню, грайливий, єхидний, підступний, грішний, нечестивий. Можна багато говорити, да, про лукаву людину. Диявола можна описати абсолютно всім, чим тільки хочете. Він такий і є. Да. І написано: від створення світу він лукавить, він неправдний і неправду говорить, творить цю неправду, і батьком є всякої неправди. І коли людина в своєму житті зустрічається з лукавим, то її зразу обробляє, працює, і ти стаєш просто, ну, прощай, професіоналом в лукавстві. Ти так починаєш лукавити, що й не подумаєш, і не помічаєш про те, яким ти стаєш в житті нещасним, нікому не потрібним і лінивим хлопцем, дівчиною, чоловіком, дружиною, ким хочеш ти стаєш в житті. Тому що тобі вже не хочеться нічого робити, бо ти зустрівся з тим брехуном, пробачте, який сказав: «Та кусайте, їжте, не вмрете, будете як Бог, і очі відкриються, все». І гріхопадіння пішло. Апостол Павло до Ефесян каже: «Місця лукавому не давайте». Да? Притчу про сіяча вже чули, там написано: «Потім приходить лукавий, потім обробляє, і неможливо, щоб він не прийшов, але як ми його зустрічаємо в своєму житті? Хтось з твердою вірою противостає, стане йому, той раз втікає», написано, да? Як його читаємо, підкоріться для Бога, упокоріться, він втіче від вас. А хтось з ним каже: що ти говориш, ну-ну, розкажи. І людину вже він так зацікавить, так обмотається. І людина вже думає: оце то життя буде. І думає: то для чого ж мені працювати і все інше? Лінивий – це схильний до лінощів, не любить працювати, ухиляється від роботи, сповнений бездіяльності, лінощів і все інше ось таке. І коли ми дивимося на такі прості речі, ось хтось дивиться і думає: ну, так якось повезло в житті тим трьом. Да? Зустріли такого чоловіка, ну і той третій, пробачте, ну десь якось проігнорив все. Міг би бути щасливим, так, бо що, панка, так, віддай сюди цього таланта і дайте тому, хто працював. Було 10, вже 11, ну ще краще стало, хто має, додасться і все інше. Але не про це, про те, що людина стала лінивою через те, що почала лукавити. А лукавство – це гріх, лукавство внаслідок зустрічі з лукавим, і все, і ось таке життя. І хтось думає, як же ж це так сталося, що цей лукавий і лінивий попав в число цих, всю трійку таку щасливу. І хтось думає: ну повезло, ну можливо так все, можливо вони десь якось підлізли до Пана. Зовсім ні. Коли ми читаємо Івана 15:16, написано так, Христос каже: «Не ви мене вибрали, але я вибрав вас, і вас настановив, щоб ішли ви, приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки просите в ім'я моє». Коли сьогодні взяти таких десятків паралелів, перевести на духовне життя, ну все абсолютно те саме. І хтось із присутніх ось сидить і, можливо, думає: ну щаслива людина, спасена, все. Думає: оце то мій розум мене привів до самого Бога. Це мій вибір, це я зробив, я пішов, я знайшов цього Пана багато, я знайшов спасіння, і слава Богу. Зовсім ні. Ми абсолютно нічого не зробили для того, щоб спастись чи Бога знайти. Можливо, ми хотіли, ми думали, але було безліч причин, чому ми могли б не дійти чи що. І Христос каже: не ви мене вибрали, щоб не хвалились, не відділились. Говорить: я вас всіх вибрав. Бог вибирає людей. В Царстві Божому, в Церкві Христові немає спонтанних людей. Там є задум Божий, є спасіння на кожну людину. І на кожну людину наш Бог, наш Пан, він дає певні дари. Комусь навіть і 9 дарів Духа Святого дав. А проходить час, дивишся, а людина як була лінивою, така й сидить собі. Нічого не хоче робити в Царстві Божому, в розбудові Божого Царства тут на землі. Не ви мене вибрали, але я вас вибрав, каже Христос, щоб ви приносили плід. І більше того, щоб той плід позостався, щоб він не просто десь був схований, чи щоб він позостався, щоб приносити плоди. Ви знаєте, хтось ось слухав священника одного цю притчу, як він пояснює, він говорить так, що третій цей раб, він, напевно, не розраховував, що пан повернеться. Він думав: сховаю і нехай буде. Десь пан зникне, помре, все. О, тоді його заберу, дай мені хватить тих 200 мільйонів там на три покоління жити і все. Але пан повернувся. Є багато віруючих людей, які внаслідок зустрічі з лукавим почали лукавити. І такими лінивими духовно людьми стали в житті. І собі живуть рік в рік, десятки років. Так їм добре. Там раз на ламання прийдуть, ну все, хай чепляться брати, щоб ніхто мене не трогав. Показався десь тут. І людина собі живе. Але питання зовсім в іншому. В Царстві Божому, в Церкві Христовій не має бути лінивих людей. В Бога немає ні одного задуму, щоб тут хтось був лукавий чи лінивий. Але ось
судячи з цієї притчі, ось із трьох по один, да, третя частина лінивих, десь раз, два, можливо, сьогодні, коли подивитися, то, можливо, і більше людей сьогодні так їм комфортно стало, нічого не треба робити, за нас все зроблять, да, хтось зробив цю вітрину таку чудову, дякуємо, да, хтось ще щось, а ми собі прийшли, посвяткували і все пішли. Ну, але це сьогоднішнє свято, але це життя кожен день, да, що я роблю для Господа, як я живу цим всім, як я використовую той дар, який дав мені Пан, який Бог мене наділив. І Бог знає, і кожен із нас знає, що можу я зробити в Царстві Христові. Але кілька таких питань я закінчую, чому люди не хочуть розвиватися в своєму дарі, а тому що послухали лукавого або лукавих людей. Ну, став, заспівав, щось не те. Да? Прийдуть професіонали, так скажуть, хто ти, що в людини відбивають бажання на все життя співати, чи вони ховають той дар, потім йдуть, бо лукавий прийшов і сказав, шепнув через лукавих, да? Не співай, то не твоє. Попробував, попроповідав, щось не це десь, ну помилився, всі ж ми помиляємося. Прийдуть лукаві люди, сядь і сиди, що ти там говориш, да? Нема тобі там що. І в будь-якому ділі, да? Ну нема ж професіоналів, да? Починаєш розвиватися. Але прийдуть люди, знаєте, які люди, які давним-давно стали лінивими. І ось пан каже до лінивих людей, да? Він каже, краще тобі було б віддати ось це все, да? Віддати той дар грошомінам, там вони попрацювали, вони все зробили. Він навіть підказує, що ти міг би зробити, що було ж діло. А в цього, каже, заберіть оцей талант, заберіть оцей дар і віддайте іншому. Тому що ось пан говорить так, що кожного, хто має, воно додасться. Говорить, візьміть від нього і віддайте тому, що має. Має 10. Хто розвивається в цьому, Бог додає. Хто стає лінивим, хто не хоче, Бог і забере те, що маєте. Тому хай Бог береже від цього. Від різних лукавих людей, від лукавого, від лукавства в нас самому. Тому що внаслідок лукавства, ну ще 2-3 роки протягне, потім взагалі не буде в духовному плані, в нашому житті ніяких плодів, ніякого що. І людина думає, ну ще ж буду жити і жити. Ще я молодий, молода, що мені там 40, от 80 десь там розкажу комусь про Бога. На місіонерському форумі говорилось так, що один із 10 віруючих людей один раз в житті тільки розкаже про Господа. Один з 20 один раз в житті тільки приведе людину до себе в церкву і все. І це така плачевна статистика нашого християнства сьогодні. А Пан нас наділив, Бог дав ці дари і говорить, розвивайся в цьому. І саме основне те радісне для нас, а для лукавих і лінивих, небезпечно, що Пан скоро повернеться і написано, зажадає від всіх, що ти робив, де ті дари, де плоди і все інше. Хай Бог благословить, а нашому Богу вічна слава. Амінь.